глядачів каналу 402, програма «На часі» в ефірі. І сьогодні в нашій студії в гостях народний депутат України від політичної партії «УКРОП», заступник голови Комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності Віталій Купрій. Вітаю вас. Вітаю вас також. Про роботу парламенту перше запитання я вам задам, оскільки спостерігали ми минулого тижня про те, як депутати не хотіли працювати, ну, принаймні, люди так це бачать і так про це думають. А щось може ще врятувати цей склад Верховної Ради? І чи варто очікувати конструктиву ще від них? Ну, знаєте, перше хочу сказати, що відповідальність за діяльність парламенту, вона лежить на так званій коаліції. І ми побачили всі, що коаліції не існує. До речі, це одно було одне з визначальних голосувань для того, щоб продовжити допізна працювати, і вони набрали лише 216 голосів. А це означає, що парламент недієздатний, і наступає час, коли президент України, я думаю, що він має вже давно відреагувати, розпустити парламент, призначити дострокові вибори. Інакше весь тягар відповідальності він несе на собі зараз. Ну, так і так, в принципі, відбувається. Тому я, ну, скажімо, коментарів більше не можу давати. Я вважаю, що ця, вона вже вижила свій строк, і нам треба йти шляхом оновлення. І, то ви за дострокові вибори? Однозначно, так. Що це змінить? Тому що, знову ж таки, бачимо якісь соціологічні дослідження нам показують, і там виходить, що просто інша буде трошечки конфігурація. Трошечки не так. Дивіться, змінить однозначно, тому що однозначно можна подивитися на досвід Італії. Кожен рік там обирали минулого століття і рад, і, значить, парламенти, і, значить, прем'єр-міністрів. І відбувалися поступово зміни. А от якщо нічого не робити, то будемо жити в цьому болоті. За новою конфігурацією однозначно я представляю партію «УКРОП». По нашим оцінкам ми проходимо. Ми можемо сформувати кістяк. Зараз нас, ну, на речі, не так багато в парламенті, тому ми не можемо, скажімо, ні заблокувати, наприклад, трибуну, ні виступити десь, нам слово не дають. У нас немає окремої групи або фракції. В іншому складі патріотів буде більше. Але дійсно і проросійська колона може збільшити свою присутність. Проте те, що зараз відбувається, воно просто заводить нас в глухий кут. Я думаю, що або йде вулиця і палають шини, розумієте, як це було на Майдані свого часу, або ми робимо демократичне, цивілізоване переобрання. І не тільки парламенту, а президента, вибачте, набрехали, людей в оману ввели, нічого не зробили. Давайте тепер влада вся має піти. Президента ще важчий механізм, ніж парламент. Тому, ну, парламент, принаймні, ми уявляємо, бо такі прецеденти в нас, ну, були не раз, що достроково складали повноваження. Ну, от, свого часу, пам'ятаєте, в Грузії Саакашвілі сам пішов, наскільки тільки пам'ятаю. Тільки сам президент фактично може піти на це. Тому що заблокував через своїх депутатів прийняття закону, який дозволяє розпочати процедуру імпічменту. Це також неподобство, що відбувається. Я думаю, всіх треба перезавантажити. Маємо декілька таких тем, які, знову ж таки, минулого тижня розглядалися у Верховній Раді. Правда, мало що приймається і неефективно. Ну, влада так вважає, принаймні, що неефективно працюють депутати. Давайте пробіжимося про них. По них розпочнемо коротенько з пенсійної реформи, тому що все ж таки прем'єр-міністр приходив, просив депутатів принаймні продовжити роботу, працювати і проголосувати. Каже, що бере відповідальність на себе за цю реформу. Не підтримують поки що, не голосують другому читанні. Ну, по-перше, вона не винесена просто на голосування. Ну, я не бачу просто реформи тут. Якщо ми хочемо, скаже, ну, там треба проголосувати, щоб підняти пенсії пенсіонерам, це можна, до речі, зробити і зараз без голосування Верховної Ради, просто виконавши норму закону про індексувати пенсії. Я жив в Австралії 4 роки, я вам скажу, що там діє повністю накопичена система, значить, пенсійного страхування. Я працював декілька років, я знаю, що кошти йдуть на мій пенсійний рахунок, я можу його застрахувати від знецінення, я бачу, скільки коштів нам накопичилось, і саме головне, вони як розміщуються на умовах депозиту, там ще накопичуються. Я попрацював там 3 роки, і там було у мене декілька тисяч доларів накопичень, уже там не 3, а 5, наприклад, да? Поки я тут сижу і нічого не роблю. Ну, от, в цій ситуації дуже важливо було, щоб молодь вимагала потім і не в конвертах заробітних плат, а офіційних, сплачувала і бачила, куди направляються гроші. Так от, паралельно з солідарною системою треба вводити обов'язкову накопичувальну. Цього уряд не робить. І тому це не виглядає реформою. А це дуже непопулярно в Україні, тому що українці побоюються, що їх обдурять, скажімо, ну, так, з тими фондами накопичувальними. Я ж кажу, що треба, щоб однозначно можна було гарантувати і зв'язувати з валютами, наприклад, з долар. Да, от, щоб надати можливості людини захистити. Інфляція може з'їсти. Так. Ну, доларова інфляція це не так. Ну так, я маю на увазі в гривні. Так, в гривні так. От застрахувати і однозначно гарантувати виплату, вже, якщо будуть будь-які моменти, які стосуються от знецінення. Я думаю, що це не враховано, але у партії «УКРОП» давала багато пропозицій щодо реформування, щоб полегшити тягар, який зараз може понести велика кількість, мільйони пенсіонерів. І якщо будуть враховані, будемо розглядати.
Наступна, знову ж таки, це називають так само реформа, це медична, вона в багатьох на устах, лікарі дуже неохоче і дуже так багато хто і негативно сприймають, так запропоновану міністерством цю концепцію, реформу. Як ви прокоментуєте, що там добре, що там погано, чи все добре, чи все погано? Тому що навіть дехто, скажімо, відверто цькує виконуючи обов'язки міністра Уляну Супрун. Ну, по-перше, ви сказали цькує виконуючи обов'язки. Я би хотів, щоб цькували міністра, а не виконуючи обов'язки. У нас міністра немає. Як може ви, так його треба ухвалити, як може виконуючи обов'язки приходити до парламентарів і презентувати якусь реформу? Це абсолютно не цивілізовано і так не має бути. Як правник хочу заявити, що реформа не відповідає 49 статті Конституції, яка забезпечує нам право на безкоштовне лікування. Тобто це виглядає так, що це просто буде легалізація поборів і хабарів, які зараз платяться людьми повсюди, ми це розуміємо. Що можна було б зробити? Ну, є грузинський досвід, є також австралійський, який я там навчався. Тобто є державне медичне страхування. Чому ми не йдемо таким шляхом? Наприклад, в Австралії я сплачував, будь-яка людина, сплачує 1,5% від заробітної плати. Якщо мало захищений, мало забезпечений, нічого не сплачує. В Medicare видається картка, ти становишся на облік. У мене була, десь я студентом ще був, невеликі там, доробляв гроші, тому я не платив взагалі. Але коли зламалася нога, я прийшов, показав картку, безкоштовно томограф, безкоштовно гіпс, і питань абсолютно не було. Досвід є. Чому він не використовується? І якщо б ми забезпечували, гарантували право на безкоштовні медичні послуги через державне обов'язкове медичне страхування, це був би вихід. А зараз також не виглядає, що це реформа. Як фасад якийсь, імітація просто. Зрозуміло, що все одно ж треба в цій сфері щось змінювати, правильно? Тобто якийсь шлях треба шукати, тому що безкоштовної такої медицини, як ми співляємо, як була там, не знаю, в Радянському Союзі, ми розуміємо, що її вже не буде. Тут не буде, а на Заході то є, цивілізовано. Чому ми вигадуємо велосипед? Чому ми не беремо досвід? Грузія так само. В Грузії до Саакашвілі не було ніякої там державної медицини, там страхової. Після нього прийшла інша команда, ввели, люди відчувають себе захищені. Раніше, щоб операцію зробити, продавали собі в аулах свої будинки, продавали корів, там все, не було грошей абсолютно. Тепер, зараз, буквально, якщо не захищена, мало захищена, без коштовно. І це повсюди. Давайте йти страхування. Оце саме головне зараз. Ви сказали вже, що ви правозахисник. Маємо ще одну реформу чи не реформу. Це судова. Що скажете про неї? Чому так само 4 тисячі поправок, якщо я не помиляюсь, так там було? Може, простіше просто інший законопроект переписати, ніж 4 тисячі поправок розглядати? Це зроблено свідомо. На замовлення Петра Порошенка, глава профільного комітету з питань судоустрою, це Руслан Князевич, не розглянув жодну поправку на своєму комітеті. І тому свою роботу він не виконав, і він переніс це все в залу. І тепер багато людей хотіли щось там ухвалити, але там вони провалюються, ви це бачили. Я як правник не беру участь в цьому, тому що перші зміни до Конституції, які були спочатку судової реформи, вони були неконституційними, оскільки не можна змінювати Конституцію в умовах воєнного стану. Для жодної людини нема сумніву, що у нас війна, у нас є умови, у нас є російська агресія. В цій ситуації, як воно пішло одразу незаконно, так воно зараз і продовжується. Але я хочу один приклад нагадати. Нам всі зараз кажуть, от у нас там погані суди не борються з корупціонерами, відпускають корупціонерів. Я вам скажу, що, на мою думку, якщо відпускається корупціонер, це є змова прокурора і судді. Це не просто суддівське рішення. Чому? Тому що проти судді можна відкрити дисциплінарне провадження Вищої кваліфікаційної комісії або Вища рада правосуддя. Проти судді можна відкрити кримінальну справу за відомо винесення незаконного рішення, 375 стаття Кримінального кодексу. Ніхто цього не робить. Правоохоронці, вони домовилися, піддавки зіграли, корупціонер поділився награбованим і вийшов. Так ось, в цій ситуації, коли звинувачують суди, я хочу перенести відповідальність на правоохоронні органи. Нещодавно, 3 дні тому, коли я звернувся до НАБУ за злочинами Петра Олексійовича Порошенка і його товариша Кононенка, коли вони пограбували київську громаду, царське село так зване, вони житлово-будівельні кооперативи організовували, вводили туди своїх людей, топ-керівництво Рошену і родичів, і отримали безкоштовно земельні ділянки, там вартість декілька мільйонів доларів. Так от, вони її незаконно привласнили, але ніхто не хотіло, ніхто розслідувати. Я звернувся до суду, якого всі звинувачують, що суд у нас так
такий, от покриває корупціонерів. І суд зобов'язав НАБУ зараз розслідувати цю справу. Це маленька, але перемога. І я вважаю, що не треба зараз на суди, ну, суд, їх треба міняти, треба наймати нових людей, оновлювати, але треба працювати з правоохоронцями, які гірше, ніж корупціонер, тому що вони покрили корупціонера, закрили, заплющили очі на його злочини. Оце саме головна проблема зараз суспільства. А новостворені ці антикорупційні структури, як ви їх роботу оцінюєте? Ну, ніяк, вони не працюють. Тривалий час вони вже, скажімо, вони не працюють. Більш того, я вам скажу, що ці подання на депутатів, які вносили про зняття недоторканності, вони всі розваляться потім ці справи в суді. Я вже вивчав справу Розенблата, Полякова, там Подобкін, оце все. Ну, дуже багато справ, які не будуть доведені до кінця. Таке враження складається, що так готуються матеріали з порушеннями, або там не відповідають фактам, інші причини, для того, щоб лише полякати депутатів, розумієте, щоб вони голосували за певні закони, а не за, ну, які потрібні владі. Для того, щоб клеїти у цю коаліцію, якої немає фактично, а не для того, щоб встановити справедливість і щоб злочинець, корупціонер був у в'язниці. І це також проблема правоохоронних органів. Жодного чесного керівника зараз правоохоронних органів немає в Україні. Ви сказали, що ці поправки, 4 тисячі, це спеціально все була така, ну, як інсценізація, щоб затягнути цей... Ні, я так не казав. Я так не казав. Я сказав, що поправки, які внесені, можна було розглянути, так, не створювати шоу у Верховній Раді, ефективно, щоб Рада працювала. Не розглянули поправки. Да, а не розглянув комітет для того, щоб як під ялинку бюджет, знаєте, кидають за один день. Які там є застереження, що так побоюється команда дуже президента? Там є порушення процесу гласності, щоб суддя міг визначати, там можна висвітлювати чи не можна висвітлювати. Там є процесуальні порушення от в адміністративному процесі. Зараз, наприклад, я приходжу проти чиновника судитися, і тягар до доведення обставин справи лягає на чиновника. А тепер хочуть надати судді право визначити зворотній механізм. Тобто людина тепер буде, його шукали, його обманули, проти нього винесли незаконне рішення. Тепер він приходить і має тепер шукати, а де ж ці збирати клаптики паперів від чиновника, який його обманув. Ну це абсурд. От змінити такі підходи, і це означає правові речі, процесуальні, да, які дозволять чиновникам завжди перемагати, розумієте, знущатися над людьми. І це не можна допустити. Комітет, ви заступник голови комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності. Таке одне запитання. Зараз часто ми можемо почути, що держава посилює цей правоохоронний блок, так? Якась така створюється, ну, принаймні, між людьми. Держава. Там, між людьми це говорять, що поліцейська держава. Так це чи ні? Чи є таке відчуття у вас? Є дуже серйозне, коли, до речі, партія «Укроп» підтримувала мітинг протесту біля Верховної Ради, це «Євробляхи» називають, за цивілізоване вирішення питання розмитнення і іноземних вживаних автомобілів. І в останні дні там почалися проти цих людей, які брали участь в процесі, Національна гвардія застосовувати, ну, неправомірні речі, просто їх там і бити, в тому числі відбирати там їхні плакати, з чим вони стояли. І я довго не міг зрозуміти, ну, чому така Нацгвардія, не поліція. Поліція, це було б зрозуміло. Військовий орган Нацгвардії. А потім я побачив в комітеті, винесено законопроект представниками із блоку Петра Порошенка і Народного фронту. А давайте, кажуть, замінимо повноваження або додамо повноваження поліцейських Нацгвардії по складанню адміністративних протоколів, по затримуванню людей на вулицях, по патрулюванню. Ви знаєте, як подивився я, по-перше, це є антиконституційно, тому що є стаття 17 Конституції, яка каже, не може військове формування залучатись до обмеження права людини. А навіть затримання з метою привезення в райвідділок, да, і складання протоколу, це є обмеження права людини. Що тепер вони хочуть зробити? Патрулювати вулиці на кугуарах. Розумієте, їздити з великокаліберними кулеметами по вулицям, це нормально, ви вважаєте? Не я поліція. Не уявляю, у Нацполіції є камера, яка записує те, що відбувається, і можна захистити себе в суді, якщо проти тебе неправомірно щось роблять. У Нацполіції є жетони, які ти можеш подивитися і впізнати, хто це, що це за людина стоїть. У нацгвардійців цього немає. Поліція користується законом, нацгвардієць наказом, в першу чергу. Це військове формування. Так от вони хочуть, дивіться, що вони хочуть, складати протоколи про проституцію. Це ж, я не сміюсь, це в законопроєкті. Про паління невстановлених місцях. Нацгвардії. От зараз цей законопроєкт, почитайте. Про, значить, розпиття спиртних напоїв. Я уявляю, як це Нацгвардія з кулеметом їде по вулиці і бачить підліток, десь палить цигарку в якомусь там, не знаю, в закуточку. Фактично повноваження
патрульних прийняти повністю поліцію. Але для чого ж це робиться? Влада розуміє, скоро їх прийде кінець, що вже їх ніколи не переоберуть. Але їм треба тоді фальшувати результати виборів. І їм треба, якщо люди вийдуть на вулиці з протестом, треба їх жорстоко подавляти. І тільки Нацгвардія без опознавальних всяких знаків зможе брати участь у цих розганах акцій протесту. Там навіть застосовано такий механізм, нацгвардійці хочуть дати право визначити, чи небезпечно близько до нього знаходиться мітингувальник, чи ні. Якщо він вважає небезпечно, сам особисто визначає. Ні в метрах, нічого. Він його хапає, кидає на підлогу в буцегарню. Розумієте, це поліцейська держава. Я, на жаль, комітет ухвалив, підтримав це все, наш правоохоронний. Я був жорстко проти, але ми не дамо в залі це проголосувати. Це крах взагалі, це буде узурпація просто влади в країні. Таке в мене запитання. Чомусь так склалося історично в українській політиці, що опозиція в будь-якому випадку і завжди проти того, що пропонує влада чи ініціює влада та діюча. Можливо, у тих усіх, що ми з вами перелічили, реформах, законах, є якесь і добре, і позитивне зерно? Можливо, це спрацьовує цей механізм, що а ми все одно проти, тому що це влада пропонує. Не завжди. Іноді голосуємо за, коли це на підтримку там наших там ветеранів АТО, добровольців, якісь корисні речі, але їх дуже мало, будемо так визнаємо. Але навіть вноситься дуже гарний законопроект, навіть провладним депутатом. Потім іде якесь обговорення. І під час прийняття цих поправок він вихолощується. Він взагалі стає абсолютно непотрібним в українській державі. І в цій ситуації дійсно ми критикуємо. Тому що якщо б воно в першоначальному вигляді доходило, так уже було, законопроект колись вносився про забезпечення права на справедливий суд в 2015 році. Він вносився, начебто ми хотіли підтримати, потім його взяли, поміняли, і суда як не було, справедливо так і немає. Але ми критикуємо, що це наша діяльність опозиції. Але ми не тільки критикуємо, ми вносимо альтернативи. Я, наприклад, вже вніс багато законопроєктів щодо наведення справедливості в країні. От по боротьбі з корупцією, один приклад. Якщо зараз я заявник, виявив випадок корупції, написав заяву, правоохоронці відкрили справу, ви знаєте, що вони зроблять? Вони подоять корупціонера, заберуть у нього там майже все, що він награбував, він з ними поділиться. Вони потім його зроблять так, сфабрикують справу, що він вийде або під заставу, а потім знову все забудеться. І в цій ситуації, я як заявник, я не маю жодного права процесуального заперечити цьому. Так от я вніс, якщо людина заявила про корупцію, він має отримати статус потерпілого і представляти громаду ошукану або державу, український народ ошукану. І тоді дуже багато з'являється прав. Ти можеш, значить, написати клопотання про затримання, про висунення підозри, про арешт майна. Якщо ти не погодишся з вироком, ти можеш оскаржити цей вирок. І в цій ситуації наш комітет, до речі, ухвалив і підтримав мою ініціативу. Але, на жаль, які шанси, що в сесійній залі підтримають, наприклад? Всі, без виключення, керівники правоохоронних органів жорстко проти цього. Це ж не дасть їм торгувати справами, розумієте? Поки що шанси мінімальні, але змінимо владу, однозначно приймаємо і корупції не буде. Я думаю, півроку, рік можна навести лад. Ми починали розмову з того, що дострокових виборів треба, на вашу думку. А наскільки реально, що вони можуть відбутися? Бо одне діло – це, що ми розуміємо, що їх треба. Будь-який момент можуть події обернутися незрозумілим, зрозуміли, як хотілося би. Але, на жаль, на теперішній час кажу правду. Дональд Трамп, його влаштовує Порошенко. Європу влаштовує Порошенко. І чому? Тому що він… Меркель перемогла і стабільність забезпечена. Так, стабільність, погана стабільність. Тому що він пообіцяв їм виконати Мінські домовленості, капітулювати Україну, щоб ми, значить, з своїх позицій зійшли, щоб ми амністували бойовиків, щоб ми провели там вибори на їх умовах, Плотницького-Захарченка посадили в Верховній Раді, щоб ніхто не поніс за це відповідальність. І от в цій ситуації, поки Порошенко йде цим шляхом, на жаль, його там на Заході підтримують. Його вже давно б не було. Повірте мені, Януковича було зняти набагато важче Америці. Порошенко, він мільярдер, він, очевидно, де його рахунки. Він використовує валюту долар своїх, у нього ці панамські офшори. Його можна за 5 хвилин викликати і сказати, так, будь ласка, або наводь лад з корупцією, або, будь ласка, не до побачення. Але оскільки зараз ми стали розмінною картою в геополітичній грі, нас міняють або на Сирію, або на Корею, там на будь-що, то в цій ситуації поки затримується процес зміни самого Порошенка і влади. Але я думаю, що в будь-який момент, можливо, і на весну вже підніметься питання, тому що люди вже обурені. Вже, вибачте, вже Ісус… Затягувати вже далі не буде, як… Ну, не можна, так, вже це. Тому я вступаю повністю за очищення влади через переобрання. Останнє запитання. Ви депутат-мажоритарник від Дніпропетровщини, але ви вже не вперше в Івано-Франківську.
Чому? Що вас пов'язує з Івано-Франківськом настільки тісно? У Укропах нормальні позиції на Івано-Франківщині. Я, до речі, коли приїжджав і допомагав Віктору Шевченко, зараз народний депутат, щоб він коли вів кампанію. З Олександром Шевченком у мене дуже хороші стосунки. І навіть коли вони звертаються, я виділяю кошти за своєю ініціативою, ті, що я можу добитися через Кабінет міністрів, на розвиток регіону. Ну так пов'язано. Давайте я навіть взяв сюди на всяк випадок. Про те, що йдеться. Ну, минулого року це було 1 600 000 на капремонт вулиці Набережної імені Василя Стефаника. А в цьому році я вже підписав на 4 проекти, там під 2 мільйони. Це і капітальний ремонт будівлі обласного медико-соціальної експертизи, це вулиця Переяславська і село Перевозець. Там також загальна середня школа буде ремонт. Ну і там декілька ще закладів, як на каналізація, тут і просто на покращення матеріально-технічної бази НВК. Тобто я думаю, що в цій ситуації треба підтримувати регіони, у яких є чітка патріотична позиція. Я думаю, що Західна Україна, моя мама народилася тут поруч, в Львівській області. У мене на межі Івано-Франківської і Львівської області родичі багато живе. Тому я всяко підтримую ці регіони. Дякую вам за розмову і нагадую нашим глядачам ще раз, що це була програма «На часі». Сьогодні в нашій студії в гостях був народний депутат України від політичної партії «УКРОП», заступник голови Комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності Віталій Купрій. Спасибі усім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.